традиційно відбуваються певні поминальні заходи, проте і буде також декілька історичних дискусій, і зрозуміло, що камерних подій в науковому середовищі, архіви, історичні факультети, політологічні факультети. Дуже хотілося б, щоб в Україні, в Одесі, зокрема, проходили такі ж масштабні і змістовні заходи, приурочені до днів пам'яті, як це відбувається, зокрема, в Європі.